Ось ти йдеш поряд француженка, і всі дивляться на тебе. Ні, не на тебе. А на неї. Навіть не на неї, а на її французького бульдога. Головне, що поряд француженка, і я йду з шикарного французького ресторану. І навіть не йду, а їду на французькій машині. Стоп, а тобі не можна на французькій машині. Чому? Так, ти ж випив. Я не пив. Маленька дегустація. Жан-Жак. Друзі, Франція, коньяк.